Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Через складні погодні умови на Тернопільщині станом на 18 годину без транспортного сполучення залишилися 145 населених пунктів. Обережно, шахраї полюють на власників банківських карток. Статус потерпілих від торгівлі людьми на сьогодні в Україні отримали 20 осіб. Через погіршення погодних умов, пов'язаних із сильними снігопадами, у ніч з 22 на 23 березня в області буде призупинено рух транспорту. А завтра на вихідні відмінені деякі мистецькі заходи. Також через загрозу виникнення надзвичайних ситуацій цілодобово працюватимуть усі служби цивільного захисту. Діятимуть пункти обігріву та чергуватимуть соціальні патрулі. Ці та інші рішення ухвалили представники оперативного штабу координації дій з проведення заходів безпеки під час негоди при облдержадміністрації. Доручено місцевим органам виконавчої влади спільно з органами місцевого самоврядування, керівниками органів управління та служб цивільного захисту в області забезпечити роботу штабів з надзвичайних ситуацій на місцях, мобілізувати всі наявні сили і засоби, снігоочисну техніку, іншу техніку комунальних служб, установ і організацій в розчищенні доріг місцевого значення та на вулицях населених пунктів. Зобов'язано районній державній адміністрації надати допомогу паливно-мастильними матеріалами, іншими наявними ресурсами, силами і засобами місцевим дорожнім підприємствам у розчищенні доріг державного і місцевого значення, а також залучити всі наявні резерви паливно-мастильних матеріалів та відповідні грошові резерви. До розчищення доріг від снігових заметів на автошляхах області залучили усю готову до експлуатації техніку, в тому числі військову та сільськогосподарську. Однак забезпечити проїзд до усіх населених пунктів краю неможливо. На даний час працює 132 механізми, з них 93 очисних. Практично вся та техніка, яка є в районах, вона працює повністю на дорогах. З них працює 22 піскорозкидачі крази з угольниками, 26 автогрилів, 22 Т-150 кутники, 4 К-700 з угольниками, 10 ЮМЗ МТЗ. Мокрий сніг із дощем, сильні пориви вітру та хуртовини, за прогнозами синоптиків, ще будуть протягом 2 днів. Також ймовірне різке зниження температури. Погода збережеться до кінця доби. На 23-й ніч і ранок ми ще даємо сніг, прогнозуємо. На протязі дня сніг поступово буде припинятися. Так само збережеться снігові замети, ожеледиться, поривчастий вітер, північний від 9 до 14 метрів, місцями 15-20 метрів за секунду хуртовини. Температури повітря поступово знижуватимуться, вночі від 8 до 13 градусів морозу, в день від 4 до 9 градусів морозу. Без нагальних потреб, особливо водіям легкових авто, у дорогу просять не вирушати. На 16-ту годину аварійних ситуацій не було. Найчастіше виникали затори маршрутами на Львів та на Кременець. Наразі виїзд із Тернополя обмежений. Перемети будуть. Тому якщо в нас транспорт йшов ще постійно десь, то ми його проходили. Але сьогодні, якщо ми зупинимо транспорт, він вже обмежений, транспорту стільки немає легкового, як було раніше. Люди все-таки реагують на попередження. Намети на ранок будуть серйозні. Тому що машини не будуть йти, важка техніка готова. То, що Василь Зинович сказав, тепер тільки, Василь Зинович, треба серйозно поговорити з головами райдержадміністрації, вивести конкретний резерв пальномастильних матеріалів. Також цими вихідними відмінили деякі мистецькі заходи. Зокрема, завтра мало стартувати пробне тестування зовнішнього незалежного оцінювання. За попередніми даними, захід перенесений на наступну суботу. У зв'язку з тим, що погіршилися погодні умови, а також і проблеми, які виникають у зв'язку з цим на дорогах, нами погоджені з Франківським центром оцінювання якості відмінені ці пробні зовнішні незалежні тестування. Додатково про час проведення ми повідомимо додатково вже через відділи освіти районних державних адміністрацій. У зв'язку із складними погодними умовами водіїв закликають без потреби не виїжджати на дороги. Більше про це у наступному сюжеті.
На автошляхах області працює 97 одиниць спецтехніки, в тому числі і військової. Усі служби на цілодобовому чергуванні і в повній готовності реагувати. Зранку у зв'язку з налипанням снігу на лінії електропередач три населені пункти залишилися без світла. Однак електропостачання вже відновили. Специфіка розміщення доріг у зборищі, вони мають поперечний напрямок до розі вітрів, і вони постійно задуваються в першу чергу. Це тиждень назад ми мали саме більше проблеми з Борським районом. Весь район був затруднений проїзд і не було можливості добратися до тих чи інших населених. І зараз перший район, який потерпає від даної негоди. Таких аварій, як на лініях електропередач, на газопроводах, водогонах, на сьогодні немає. Вся інфраструктура області функціонує в звичайному режимі. На дорогах працює відповідна дорожня техніка, комунальна та техніка Міністерства надзвичайних ситуацій, на сьогодні Державної служби надзвичайних ситуацій, які надають ту чи іншу допомогу. В Озерній Зборівського району рух машин призупинили через важковаговий автомобіль, який зійшов із траси. Якщо ви стали свідком чи потрапили у подібну ситуацію, вам допоможуть за телефоном 101 чи 52 1005. Фура важковагова з ящиками пива, не справився з керуванням і зійшов з траси, затруднив проїзд іншого виду транспорту. На 13 годину питання було вирішено. І транспорт, який до 200 одиниць зібрався на трасі, вже роз'їхався і відновлене транспортне сполучення. У Підгаєцькому районі скасували рух рейсових автобусів. Керівники районів самі повинні повідомляти про необхідність відміни рейсів, каже Василь Майка. Зверталися керівник Підгаєцького району. Я сказав, дав добро, і підгайці призупинять зараз виїзд після обіду транспортну. Ну і відповідно інші керівники, якщо мають, будь ласка, це і цим займається головне управління інфраструктури. Офіційно ще не було, але зараз після засідання штабу буде прийнято відповідне рішення. Я думаю, що завтра зранку маршрути можуть і не виїхати до окремих сіл. На сьогодні всі дороги державного та місцевого рівня сполучення є, тобто до районних центрів і селищ, сіл, які знаходяться при трасах, є сполучення відповідне. Ну а ті далекі села, я би рекомендував завтра утриматися від виїзду. Метеорологи кажуть, що таку погоду доведеться терпіти ще більше доби. Винний у цьому циклон із Балкан. Лише завтра, у другій половині дня, атмосферний тиск поступово зростатиме, а це означає зниження температури повітря. 23 березня ми очікуємо сніг, сильний сніг. Також на дорогах посилюватиметься ожеледиця і посилюватимуться снігові замети, утворюватимуться хуртовини. Поривчастий вітер 17-22 метри за секунду. Сьогодні до кінця доби місцями до 25 метрів за секунду і на ніч 23-го 15-20 метрів за секунду. І в день місцями також можливий поривчастий вітер. Тобто завтра вже ближче до обіду в нас поступово опади послаблюватимуться і поривчастий вітер буде вже знижуватися. Опади припиняться лише у неділю. Прогнозують також зниження температури повітря в середньому до мінус 15. А тепер до вістей з України. В Україні з'явився перший робочий проєкт концепції реформи місцевого самоврядування. Про це президент повідомив під час засідання Ради регіонів. До роботи були залучені кращі фахівці, науковці, незалежні експерти, а також громадські організації, що представляють інтереси самоврядування всіх рівнів. Президент наголосив, що нинішня система самоврядування є неефективною і суттєво стримує розвиток економіки, а також не відповідає Європейській хартії місцевого самоврядування. Тому глава держави доручив представникам місцевого самоврядування провести широке обговорення та роз'яснення основних позицій реформи, адже вона має бути системною та комплексною.
Реформа місцевого самоврядування є необхідною та довгоочікуваною для України. За словами президента, новації мають забезпечити і надання якісних та доступних публічних послуг, сприятимуть укріпленню інститутів демократії, а також захищатимуть інтереси громадян в усіх сферах життєдіяльності. На переконання Віктора Януковича, реформування місцевого самоврядування має відбуватися на засадах децентралізації владних повноважень, адже дублювання повноважень на різних рівнях є абсолютно зайвим і суттєво стримує розвиток України, а також заважає євроінтеграції. Правове регулювання та сама практика місцевого самоврядування не задовольняють сучасних потреб України. Зауважу, що при цьому вони також не відповідають Європейській хартії місцевого самоврядування. Невиконання ж положень хартії є істотною перепоною на шляху реалізації курсу та перешкоджає інтеграції до європейського співтовариства. Необхідно задіяти всі наявні можливості щодо наповнення місцевих бюджетів, вважає Віктор Янукович. Для цього потрібно безпосередньо в регіонах задіяти усі наявні ресурси – матеріальні, фінансові, інвестиційні та людські. Глава держави наголосив, що органи місцевого самоврядування недооцінюють потенціал об'єктів комунальної власності, доходи від яких можуть стати додатковим стабільним джерелом наповнення місцевих бюджетів. У регіонах слабко налагоджена робота щодо пошуку інвесторів для розбудови об'єктів соціально-культурного та господарського призначення. Майже не рекламуються інвестиційні та туристичні можливості території. На переконання президента, нова реформа місцевого самоврядування має на меті навчити самостійно заробляти кошти на місцях. Для цього потрібні кваліфіковані кадри. Тому Віктор Янукович наголосив на важливості створення в Україні мережі фахівців та експертів з питань регіонального розвитку. Також, на переконання президента, потрібно по-іншому підійти до вирішення застарілої проблеми безробіття у малих містах, селах та селищах. Адже в Україні більше 350 населених пунктів мають статус малих міст, у яких проживає понад 6 мільйонів громадян. Напрям реформ, які поступово запроваджуємо, навчити самостійно заробляти кошти на місцях, оскільки лише той результат вартий уваги, що здобути саме в регіонах. Українські села переживають складні часи, оскільки населення має невеликі доходи, обмежений доступ до якісної освіти та медичного обслуговування. Президент підкреслив, що створення сучасних умов життя на селі – найперше завдання для місцевої влади. Сьогодні я звертаю увагу черговий раз на це уряду. Рівень середньомісячної заробітної платні у сільському господарстві майже на 35% нижче рівня заробітної плати в цілому по Україні. Серед хронічних проблем українського села – низькі показники якості життя, невеликі доходи, застаріле інфраструктурне забезпечення. Радник президента Марина Ставнічук під час брифінгу повідомила, що реформа місцевого самоврядування України не передбачає проведення адміністративно-територіальної реформи, адже над засадами останньої нині працює Конституційна асамблея. Утім, каже, що перспективно ці питання пов'язані. Найближчим часом очікується засідання, на якому буде розглянута концепція змін до Конституції України, в тому числі у питаннях, які пов'язані, власне, з конституційними засадами місцевого самоврядування, в тому числі з питаннями адміністративно-територіального устрою, відповідного статусу і Автономної Республіки Крим, і міст Києва, і міст Севастополя. Повинна зауважити, що головна мета конституційного процесу, який в сфері місцевого самоврядування, це приведення положень Конституції України до засад Європейської хартії місцевого самоврядування. Крім того, Марина Ставнічук розповіла, що реформа місцевого самоврядування може бути здійснена упродовж 5-7 років. У найближчі ж 1,5-2 фахівці проведуть повний аналіз соціально-економічного стану регіонів щодо надання якісних адміністративних, соціальних та інших послуг населенню. Вже скоро візитів податківців або працівників санепідемстанції і пожежних частин до підприємців з перевірками буде менше. Тільки минулого року до підприємців завітали контролери з різних держустанов більше мільйона разів. У Федерації роботодавців України підготували реєстр контролюючих органів. Їх кількість необхідно суттєво скоротити, впевнені роботодавці. За 2 тижні перелік усіх контролерів, які заходять до підприємців, самі ж бізнесмени презентують прем'єру і уряду.
На одне велике промислове підприємство за рік можуть зайти близько 60 різних держорганів з перевірками. Деякі з них по кілька разів. Доходить до того, що виробництво навіть зупиняється. Підприємства змушені простоювати через перевірки. У 2012 році майже 70 тисяч підприємств припинили своє існування. Зупинили діяльність бізнесменів, перевіряючі органи. Що ми хочемо перевірити і кому ми що хочемо доказати? Ну як? Якщо він ко мені приносить всі документи, підтверджує, що він нормальний налогоплательщик, всі реєстраційні дані і так далі, приходить і говорить, а тепер ви пойдіть, ми там щось наковиряли, а ви тепер давайте скройте роботу. Численні перевірки заважають розвитку бізнесу, залученню інвестицій, а також розвитку реального сектора економіки. Підприємці нині змушені не бізнес вести, а відбиватися від численних перевірок. Бізнесмени кажуть, як мінімум третину із них потрібно скасувати. У нас будь-яке спрощення регуляторної політики закінчується з точністю до навпаки. Чергова новація 2013 року – це плани землекористування, які необхідно розробляти сільгоспідприємствам, які також будуть коштувати грошей і за які теж будуть ходити, перевіряти і накладати штрафи. Умовно кажучи, на кожного, хто працює, буде по 2-3 перевіряючих, і тоді втрачається просто зміст виробництва, тому що ти працюєш не для того, щоб розвивати бізнес, а ти працюєш для того, щоб приймати в себе в офісі ці нескінченні черги. Знають ситуацію зсередини у Федерації роботодавців України. Бізнесмени пропонують для початку розібратися, скільки ж перевірок можуть провести державні органи. Для цього ФРУ зайнялися створенням реєстру контролюючих органів. Ми зробили зараз цей реєстр, відробили його повністю. Ми вже розуміємо, які перевіряючі повинні приходити, скільки вони раз повинні в год приходити. На каких условиях это должно все происходить. Где-то через 10 дней, 15 мы договорились, что мы это презентуем премьеру и правительству. Голова ФРУ наголосив, що сьогодні у бізнесу немає розуміння, представники яких держорганів і коли можуть приходити з перевіркою. Реєстр контролюючих органів повинен дати розуміння підприємцям про повноваження ревізорів. Кожен підприємець повинен розуміти, хто і скільки разів може проводити перевірку їхньої діяльності. І до новин краю. Спільними зусиллями влади та громади проти торгівлі людьми. Про це йшлося під час круглого столу в обласній державній адміністрації. Докладніше розповість Анжела Шова. Торгівля людьми – третій за прибутковістю злочинний бізнес у світі, а Україна – один із найбільших постачальників такого своєрідного живого товару. Прикметно, найчастіше у трудове та сексуальне рабство потрапляють жінки. Чи можливо допомогти їм? Донедавна державна політика з цієї проблеми мала здебільшого інформаційний та просвітницький характери. Проте з 1 січня 2013 року в Україні набрали чинності положення закону про протидію торгівлі людьми, згідно з яким громадяни зможуть отримувати офіційний статус потерпілих від такого виду насильства. Це також надає їм можливість отримувати матеріальну, медичну, психологічну допомоги. На сьогодні в Україні такий статус уже отримали 20 осіб. Слід зазначити, від трудового та сексуального рабства потерпіло і чимало жителів нашої області. Перший прецедент на Тернопільщині є. Ми маємо людину, якій встановлено статус особи потерпілої від торгівлі людьми. Ми вже замовили кошти на виплату одноразової винагороди, так би мовити, на виплату, ну, ніби то тієї допомоги, яка, ну, частково допоможе тій людині. У нас є люди, які реально працювали з цією людиною, які можуть поділитися, ну, досвідом. Треба зважати на те, що перший крок, він завжди непростий. Найчастіше потерпілі від трудового та сексуального рабства переконані, довести вину та покарати торгівців людьми майже неможливо. Тому не всі виявляють бажання співпрацювати з правозахисними організаціями. Це один із найпоширеніших міфів. Проблемою також є те, що не завжди ці громадяни знають, куди звернутися за допомогою. Тому влада, громадські організації повинні консолідувати свої зусилля, а головним підґрунтям вирішення проблеми має бути ефективний закон та нормативно-правова база. Саме
Про це йшлося під час засідання круглого столу. До слова, на Тернопільщині офіційний статус потерпілого від торгівлі людьми вже отримала одна особа. У 2011 році близько 300 мешканців Західної України були використані в трудовому рабстві в Іраку. І по статті по цьому злочину була порушена кримінальна справа по статті 149. На жаль, вона зараз призупинена, але люди, які постраждали від торгівлі людьми, вони отримали допомогу від громадської організації. І зараз ці люди готують документи на подання і оформлення їм статус особи, що постраждала від торгівлі людьми. Знаєте, в українському законодавстві немає терміну «жертва торгівлі людьми». Це термін, який використовується в міжнародному законодавстві. В українському законодавстві і в законах, в постановах використовується термін «особа, яка постраждала від торгівлі людьми». А ті люди, які беруть участь у слідчих діях, які звертаються і співпрацюють з правоохоронними органами, відносно яких винесені вже проти злочинців, які від цього злочину люди постраждали, цим людям надається статус потерпілої особи. Вона надається на загальних підставах, тобто особа, яка понесла шкоду матеріальну, моральну, морального плану і іншу, відповідно законодавства. Сьогодні звітували члени постійної комісії з питань духовності, культури, свободи слова та інформації обласної ради. Депутати зазначили, що 2012 рік був багатим на мистецькі і культурні події. Детальніше у сюжеті. Серед важливих питань, які розглянула постійна комісія, внесення Святоуспенської Почаївської лаври до списку пам'яток Всесвітньої спадщини Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки, культури ЮНЕСКО. Що це дасть? Це дасть змогу. Оскільки наша область все-таки є туристично-рекреаційна, і для того, щоб цей об'єкт вже був не тільки знали там українці, а для того, щоб воно було внесено в список, воно стояло на всіх туристичних мапах. І для того, щоб він був включений, потрібно провести достатньо роботи, яка потребує фінансування. Тому по цьому питанню і направлено звернення вже щодо допомоги фінансування, тому що досить кошторисно. І це досить важка і кропітлива робота, щоб все-таки це зробити. Наші сусіди, деякі з інших областей, є вже об'єкти в Україні, які внесені до списку пам'яток всесвітньої спадщини. Важливою подією у культурному житті краю стало відзначення 75-ї річниці від дня народження Ігоря Герети. Це знакова постать для нашої області, зазначив депутат обласної ради Михайло Тимошик. У 2012 році на обласному рівні провели урочистості з нагоди 70-ї річниці утворення Української повстанської армії. Оскільки ми вважаємо, що область наша є патріотична, і це ми бачимо по тих засіданнях сесійних, про коли виступають депутати, і ті рішення, які вони підтримують, незважаючи на деякі непорозуміння. Все-таки святкування такої річниці повинно проводитися на загальнообласному рівні. Тому це питання, яке приверталось до нього увага. Щодо законопроекту «Засади державної мовної політики», наша комісія виступала, що все-таки, незважаючи на те, що переважна частина у нас мешканців розмовляють українською, все рівно дане питання повинно виносити на загальнодержавний рівень і повинно все-таки воно доводитися, що є одна країна, одна держава, одна мова. Члени постійної комісії стурбовані станом будинків культури у селах Тернопільщини. Багато з них у скрутному становищі. З 1300 будівель клубного типу опалюється 650. Начальник управління культури облдержадміністрації Григорій Шергей зазначив, на ремонт клубів у селах Тернопільщини передбачається 9 мільйонів гривень. Та через неприйняття бюджету ці кошти не виділено. На розгляд у Міністерстві культури України винесений проект «Клубний автобус». У нас найбільше в Україні колективів, що носять звання народний аматорський чи зразковий дитячий. Це 300-300. Так, в нашій області найбільша цифра в Україні. Абсолютно відповідає за свої слова, за винятком 5, всі вони абсолютно дієві, які забезпечені костюмами, забезпечені інвентарем, апаратурою, мають програми, деякі мають по 2-3 програми концертні, які можуть показуватися. При наявності клубного автобуса це величезний потенціал підтримки інших сільських клубних закладів.
Шахраї полюють на власників банківських карток. Жертвою таких зловмисників стала юна тернополянка. Її ошукали на 2000 гривень. Подробиці у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю управління МВС України в області. Міліціонери вже не вперше застерігають громадян від відносно нового різновиду шахрайств. З банківськими картками та, на жаль, і надалі знаходяться довірливі люди, які потрапляють у тенета пройдисвітів. З розвитком систем віддаленого доступу до карткових рахунків, мобільного банкінгу, торгівлі в інтернет-магазинах, все частіше і частіше працівникам підрозділу боротьби з кіберзлочинністю доводиться зустрічатися з шахрайствами, які, до слова, вчиняється не без участі самих громадян. Майже 2000 гривень зникло з кредитної картки 20-річної тернополянки. Як розповіла сама потерпіла, на одному з інтернет-сайтів вона розмістила оголошення про продаж фотоапарату. В якийсь момент на мобільній жінки зателефонував зацікавлений покупець. Зійшовшись з ним по ціні, тернополянка назвала незнайомцю реквізити своєї кредитної картки, аби той міг перечислити обумовлену суму. Через декілька хвилин студентці знову зателефонували. Цього разу невідомий представився співробітником банку і перепитав жінку, чи не очікує вона поступлення грошей на кредитну картку. Отримавши від неї підтвердження, абонент запевнив, що для того, аби вони надійшли їй на рахунок, потрібно змінити пін-код. Для цього на мобільний телефон жінки має надійти смс-повідомлення з новим пін-кодом. Подзвонив до мене чоловік, на номер я не подивилася. Це було все настільки швидко, що я навіть не могла, ну, в мене не було навіть часу подумати. Я якби відкрила це смс-повідомлення і назвала йому номер карти, номер, який був там. Він сказав, що добре, номер прийнятий, проводиться операція. Дочекавшись обіцяної смс-вісточки, безпечна тернополянка назвала незнайомцю заповітні цифри, не відаючи, що в цей час їй не поступають, а знімають з її рахунку кошти. Схвильована та ошукана молода жінка поспішила за допомогою звернутися до працівників міліції. Розкрити такого роду шахрайства складно, адже зловмисники, котрі відважуються на афери із банківськими картками, добре усвідомлені з тонкощами такої протиправної діяльності. В жодному випадку в засобах масової інформації при подачі оголошень про купівлю чи продаж товарів, про отримання благодійної допомоги, не повідомляйте одночасно номер банківського рахунку, тобто платіжної карточки, разом з номером мобільного телефону, до якої він прив'язаний за допомогою системи інтернет-банкінгу. Ні в якому випадку не розголошуйте зміст смс-повідомлень, які надходять у вашу адресу від банків. Аби не потрапити на гачок такого роду шахраїв, міліціонери радять бути пильними та уважними. Повідомляти пін-коди банківських карток не варто нікому. Якщо вас переконують у ризику втратити кошти чи інформують про будь-які інші банківські операції та вимагають надати якісь дані, не поспішайте. Краще зателефонуйте на гарячу лінію фінансової установи. На кожній банківській картці номери телефонів вказані. Будьте обережні. Батьки і діти – серця одні. Переконані школярі з Бараської загальноосвітньої школи номер 2. Захід з такою назвою зібрав учнів та їх родини. Діти дарували рідним пісні та поезії. На завершення свята усіх частували традиційними українськими наїдками – короваєм та пампушками. Сім'я – це святий вузол, яким пов'язані всі члени родини. Переконана організатор свята – вчитель вищої категорії Ольга Мокра. На сьогодні це була остання новина. Тільки таких приємних подій надалі. Бажаю вам канал ТТБ. І, незважаючи на заметілі, хай у ваших серцях завжди живе весна. На цьому я з вами прощаюся і зустрінемось у наступних випусках «Вістей ТТБ».